both ensembles completely together, double the explosiveness. Proszę Państwa, na finał, HOPAK! Thank you.
дирижанти танцювальних асамблів Андрій Цилик, Тарас Словецький, скрипалька Дети Інеса, Інеса Кимочко-Дикайло, Віка Степан Слободіян і Віка Поляк. Бокс-техніка Юрик, Ар'яна. Ну і також ми маємо наших чумацьких роверистів. Ladies and gentlemen, a Chumak way! Була Юлія Ступен. На сам кінець випрошу на сцену пані Ірину Ломщину. Не знаю, як ми вам подобалися, а ви нам абсолютно подобалися. Бажаємо всім вам, наші ненці Україні, всім українцям, всім американцям, всім корейцям, в'єтнамцям, and all of the freedom-loving peoples of the world, may God bless you with many, many, many years of health, happiness, salvation, намногая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Господи, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Зараз, після чого, забава вокс-ефтика грає. Танцюємо, ще, здається, кухні відкриті. Наші продавці ще мають приладдя для вас. Бавтеся гарно! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І багато літа всім!